Добрий вечір, знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене сьогодні на обзорі 1 рубль 1938 СРСР. Опис. Дизайн розроблений І.І. Дубасовим, автором більшості радянських банкнот. Зображення виконане коричневим, помаранчевим та фіолетовими кольорами. У лівому нижньому знаходиться велика гіліоширна розетка цифрою 1. У двох кутах праворуч такі ж розетки, але дрібніші. Внутрішня частина зафарбована помаранчевим фоном з великою розеткою посередині, де розташована цифра 1. Поверх фону рукописним шрифтом крупно вказано номінал 1 рубль. Під ним дрібний текст. Внизу та над номіналом праворуч вказані серія та номер купюри. У правій частині знаходиться гравюра із зображенням шахтаря і відбійним молотком. Зараз зворотній бік. Зворотній бік містить прямокутник, складений з численних кольорових хвилистих ліній. В кутах по діагоналі розташовується цифра 1. Посередині поверх двох гіліоширних розеток розташований восьмикутник з надписом 1 рубль. З боків, а також зверху і знизу номінал повторений 10 іншими основними мовами СРСР того часу – українською, білоруською, грузинською, вірменською, азербайджанською, узбекською, туркменською, таджикською та киргизькою. Можливо, два варіанти серії з однією літерою та вдвома. Крім того, довжина цифр номера може бути 15 або 17 мм. Демонстраційні екземпляри, які не випускалися в обіг, друкувалися у двох варіантах з двох сторін і кожна сторона окремо. Двосторонні мають перфорацію зразок та номер зразка з датою виконання червоною фарбою. Односторонні можуть містити слово «зразок», виконане червоною фарбою або перфорацією. Додатково можна бути нанесен номер зразка. Стан супер, на мій погляд. Дивіться. Зразу же. Такий банківський. Звук характерний, угли, перегибів нема, з цієї сторони угли. Купюра в ідеальному стані. І ще от, ніяких перегибів не бачу, ні заломів, нічого такого нема. В кінці відео буде посилання на інше відео про банкноти. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистимо, слава Україні!